Ольфійські орфіки та борейки. Проблема життя та смерті, посмертного існування, що осмислювалися в філософському аспекті, викликали помітну зацікавленість у жителів Північного Причорномор'я, зокрема в ольвополітів. У Ольвії були знайдені ретельно оброблені кістяні пластинки з написами, що датуються орієнтовно 5-4 століттям до нашої ери. Вони наступного змісту – життя-смерть-життя-істина. Мир-війна-істина-обман. Тіло-душа. На одній пластині є напис «Діонісу Орфіки». Це дає підстави пов'язувати дані таблички з релігійно-філософським рухом орфіків, який у деяких моментах був близьким до піфагорейства. Орфізм як течія з'являється орієнтовно в VI столітті до нашої ери. Вважається, що його витоки мали відношення до діонісських містерій. Культ Діоніса, схоже, мав фракійське походження. Згідно з міфами, Діоніс із Елади пройшов через Сірію в Індію, через Фракію вернувся в Еладу. Прізвисько Діоніса Вакх не можна пояснити, звертаючись до грецької мови. Палтицький, використовуючи різноманітні грецькі джерела, доводив, що бог Діоніс, дій фракійського, власне, праслов'янського походження. Адепти орфізму проголосили міфічного грецького співця Орфея засновником обрядів і автором орфічних поем. Це вчення мало власну теокосмогонію. Орфеотеласти, посвячені жерці, учили, що Зевс породив Діонісія Лісея, того, хто звільняє, щоб звільнити душу, ув'язнену в людському тілі, як у гробниці, приготувати її шлях до вічного блаженства. Згідно цього вчення, люди складаються з двох протилежних елементів – діонісійського і титанічного, благого і злого. Вони злі, оскільки з'явились із попелу титанів. Одночасно люди володіють благою духовною якістю, тому що титани розтерзали і пожерли Діоніса. Орфізм був спробою виявити в людині діонісійську первину. Для орфіків, як і для піфагорейців, характерною була віра в метемпсихоз – переселення душ. Звільнившись від колеса переродження, душа благочестивого орфіка досягає острова блаженства. Послідовники орфізму вели аскетичний спосіб життя, що слугував засобом спокути успадкованого людством гріха титанів. Вони не вбивали живих істот, були вегетаріанцями. Можна навіть вести мову про спільні моменти між орфізмом та давньоіндійськими філософськими вченнями, чи навіть бачати в орфіках далеких предтеч руху богомілів. На фракійське походження орфізму вказував Діоген Лаерський. Він писав: «Ті, хто приписує відкриття філософії варварам, вказують ще на фракійця Орфея, називаючи його філософом, і до того ж найдавнішим». Сказання говорять, що Орфей був розірваний жінками, але в македонському місті Дії є напис про те, що він загинув від блискавки. Також цей автор вважав місцем поховання Орфея варварську для греків Македонію. На думку дослідників, у Ольвії існував орфічний релігійний союз, члени якого знали певні філософсько-теоретичні вчення, приділяли велику увагу поняттям життя, смерті, посмертного існування. Згадувані кістяні пластинки із написами орфіків – найбільш ранні пам'ятки орфічної філософії в античному світі. Це далеко не одиничні артефакти, які засвідчують інтерес ольвополітів до релігійно-філософських проблем. Символами орфіків є численні свинцеві букранії та дволезові сокири – символи Діонісія Загрея в іпостасі умираючого та воскресаючого божества. У еліністичні часи ці вироби з ритуальною метою клалися в насипи могил ольвополітів. Як зазначалося, прихильником культу вакхічного Діоніса, а отже орфіком, був скіфський цар Скіл, який поклонявся цьому божеству в Ольвії.
У місті існували також інші релігійно-філософські союзи. До таких можна віднести союз бореїків, для яких характерний був культ Аполлона. Тут мимоволі пригадується Абаріс та Арістей, що були шанувальниками цього божества. Культ Аполлона мав значне поширення в Ольвії. Саме під його егідою був заснований цей поліс. Аполлону був присвячений один із центральних храмів міста. Зображення Аполлона з музичними інструментами зустрічається на ольвійських монетах, а також плитах із почесними декретами. Збереглася чорнолакова ваза другої половини 4 століття до нашої ери, на денці якої знаходився такий напис: «Аполлон – сонце, сонце – космос, космос – світло, світло – життя, життя – Аполлон». Кіплінік – син Філоксена, Посейдоній – син Сократа, Гелосон – син Філоксена, Деметрій – син Сократа, Філон – син Сократа, Борейки – Фіасіти. Назва Борейки, очевидно, походить від імені бога північного вітру Борея. Тобто Борейки – жителі півночі, точніше, північного Причорномор'я. А ще північніше від них живуть гіпербореї. Тому, ймовірно, релігійно-філософський союз Борейки виник та сформувався на землях сучасної України. Можливо, він нагадував Піфагорейський союз, проте сказати щось певне з цього приводу не можна. Із наведеного напису випливало, що борейки ототожнювали бога Аполлона із сонцем, яке в свою чергу визначало існування впорядкованого світу – космосу. Космос дарував світло, яке було джерелом життя на землі. А життя, з їхньої точки зору, і є Аполлоном. Це божество розглядалося як початок і кінець всього сущого. Тут маємо справу не лише з релігійною монотеїстичною тенденцією, але й з поглядами, які перегукуються з більш пізніми ідеями неоплатонізму. Так відомий християнський неоплатонік псевдо-Діонісій Ареопагіт, який жив у 5-6 століттях нашої ери, розглядав світ як еманацію, сходження світла від Бога, яке в кінцевому рахунку має завершитися поверненням до божества. Потім ці ідеї знайшли продовження в Максима Сповідника, який жив у середині першого тисячоліття нашої ери, та Іоанна Скота Ерігуени. Вони простежуються, правда, в дуже видозміненому вигляді у філософській системі Гегеля. Стійка платоністична і неоплатоністична традиція існувала на українських землях. Вдається дивним, що вже в 4 столітті до нашої ери, а можливо і раніше, у якійсь провінційній Ольвії існували ідейні предтечі неоплатонізму, філософського напрямку, який став панівним у часи пізнього елінізму та під час Вселенських соборів християн. Але, на жаль, наші уявлення про античну філософію є фрагментарними і часто міфологізованими. Вони переважно базуються на творах метропольних греків, наприклад, Аристотеля чи Діогена Лаерського, для яких притаманний був еліноцентризм і навіть певна зверхність у ставленні до своїх одноплемінників-провінціалів. А інтелектуальні здобутки негреків ними просто ігнорувалися. Щоб переконатися в тому, достатньо переглянути вступ до книги Діолена Лаерського про життя, вчення та висловлювання знаменитих філософів. Там читаємо наступне. І все ж це велика помилка – приписувати варварам відкриття елінів. Адже не лише філософи, а й увесь рід людський бере початок від греків. Тому культурні, в тому числі і філософські здобутки провінційних греків, не кажучи вже про представників варварських народів, опинилися поза сферою зацікавлення відомих античних філософів. Шукати в їхніх творах всебічну інформацію з приводу цих здобутків не варто. Але попри такі несприятливі обставини, непевна інформація, хай навіть дуже фрагментарна, все-таки є. Осмислення цієї інформації дає підстави зробити висновок, що в Північному Причорномор'ї період осього часу достатньо розвинутою була філософська думка. Тут існували такі течії, як орфізм та піфагорейство. До того ж, філософські ідеї поширювалися не лише в середовищі припонтійських греків, але й серед їхніх сусідів-варварів.
Без цього, певно, була б немислена ною поява такої унікальної фігури в історії античної філософії, як скіф Анахалесіс. Ну, давайте.